Естафета добра сьогодні стартувала у Києві і пронесеться найближчими днями північною операційною зоною. Військовослужбовці розпочали її інтерактивним святкуванням до Дня Святого Миколая. Далі планують завітати до дітей у низці лікарень, щоб подарувати малечі позитивних емоцій. Чим дивували маленьких українців – дивіться в матеріалі. Ось так починається казкова пригода дітей, які завітали до Національного музею народної архітектури та побуту. Це маленькі пацієнти лікарні «Охматдит». Разом зі святковими янгулятками їм потрібно зустрітися з кількома персонажами, які допоможуть малечі знайти дорогу до Святого Миколая. А що це? Я не розумію, що тут написано. Пасіка! Пасіка! З янгулятками діти проходять локацію за локацією. З цікавістю спостерігають за номерами, які підготували актори. Є в цій пригоді й трохи місця для магії. Вам всім дуже гарно видно, що вони різні. Але це всього лише ілюзія. Тому що якщо подивитися під іншим кутом, здається, що вони абсолютно однакові. Вау! І нарешті малеча дістається до гарнізонного храму Святого Миколая Чудотворця. Тут і відбувається очікувана зустріч. Раді вас бачити! Нарешті ми до вас дібралися! Святий Миколай цього разу прийшов на зустріч у символічному піксельному вбранні, адже тепер його вшанування збігається з Днем Збройних Сил України. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи. Не минулося і без традиційних подарунків на свято. Такі урочистості для дітей у гарнізонному храмі Святого Миколая Чудотворця відбулися вперше після його відкриття у жовтні. Оця поєднаність молоді і сучасного воїна народжує, відтворює козацький дух у молоді, які виростуть, будуть жити у мирі і будуть працювати на благо нашої України. І дуже хочеться побажати, щоб цей чарівний День Святого Миколая, своїй чарівній торбинці він подарував нашим маленьким дітям майбутнє. Він подарував нашим українцям мир, перемогу. І це лише початок естафети добра, яку ініціювали в командуванні Об'єднаних сил ЗСУ в рамках цивільно-військового співробітництва. Свято Миколая, воно співпало з святом Днем Збройних Сил України. І це дуже-дуже хороша така символічність, яка полягає в тому, що нам допомагає Бог. Він на стороні Збройних Сил України, він на боці правди. Ми будемо обов'язково боронити нашу Україну, але частку свого добра будемо передавати нашим маленьким громадянинам. Все, на що ми спроможні, ми сповна віддамо нашим дітям. В планах командування завітати до низки лікарень в північній операційній зоні, де лікують маленьких українців, а також привітати дітей своїх колег-військових. Анатолій Журавльов, Валентин Бєліч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.